На прилавках магазинів практично не залишилось найзвичайнішої для більшості українців кам'яної солі українського виробництва держпідприємства «Артемсоль» міста Соледар Донецької області. Цей комбінат – найбільше в Європі підприємство з видобутку солі, опинився у зоні запеклих боїв. У паніці люди почали скуповувати сіль у магазинах, а її продавці різко підвищили ціни. На прилавках Мукачівського центрального ринку солі немає, кажуть місцеві. Просто дівчата, солі нема. Ну, дай Бог, та привезуть. Нема раз, раз нема. В даний момент нема. А якщо з'являється, приблизно в яку вартість? Поняття я не маю. Це я вам сказати не можу. Якщо раніше упакування звичайної солі можна було придбати менше, ніж за 10 гривень, то зараз її пропонують навіть за 95, дивлячись, який регіон. Дехто каже, що знайти сіль таки можливо, і навіть чули, що вже продають вагову, але де саме шукати – точно невідомо. Проте впевнені, що проблема вирішиться швидко, і зовсім скоро сіль з'явиться на прилавках знову. Чи є сіль у вас зараз в продажі? У мене нема. А останній раз, коли була, якої була вартості? 10 гривень. А зараз навіть не знаєте, якої вартості вона може бути? Не чула на гіді, вчора оптом була по 16. Але чи то правда, чи ні, я не знаю. Коли з'явиться в продажу? Чи можете... Я чула, на дворі десь вже продають. Завезли з Венгрії. Солі завезуть, не переживайте. Дехто шукає, чим можна замінити сіль, а є й ті, хто готовий відмовитись і вже зараз дізнається, як консервувати без неї. Бо, за словами експертів, не всю закордонну сіль українські господині можуть використовувати для консервації. Найчастіше для солінь використовують саме кам'яну сіль, адже морська сіль містить зайві мінерали. Пані Елла взагалі закликає вести безсолевий спосіб життя. Сіль пропала. Якраз сьогодні виступав у телевізорі Клопотенко і казав, як огірки маринувати без солі, як навчитися їсти, варити без солі. Так що, дорогі глядачі, переходимо безсолеву їжу. Всі вірять та сподіваються, що найближчим часом проблема солі буде вирішена.